У Нововолинську, в районі Кільця, що на в'їзді у місто, ведуться ремонтні роботи дороги з сполученням Ковель-Жовква. Наразі відбувається укладка нової основи із щебено-піщаної суміші з додаванням цементу. Планується покриття асфальту в 2 шари згідно технології виконавця робіт ТОВ «Автомагістраль Південь». Автодорога регіонального значення Р-15 починається в Ковелі та проходить через такі населені пункти, як Торійськ, Володимир-Волинський, Нововолинськ, Червоноград, Великі Мости і закінчується в місті Жовква. Загальна протяжність автодороги становить більше 140 кілометрів. Як відомо, дорога довгий час перебувала у незадовільному стані. Зараз дорога Р-15 ремонтується. На Волині діє урядовий експеримент, у рамках якого 50% від перевиконання індикативних показників Волинської митниці спрямовується на ремонт автошляхів. Згідно з договором, ТОВ «Автомагістраль Південь» виконує роботи на суму близько 300 мільйонів гривень на ремонт дороги Ковель-Жовква. Підрядник надає гарантію на асфальтобетонне покриття 3 роки. Та на основу дорожнього одягу 8 років. За коментарем стосовно проведення ремонту дороги в районі міста Нововолинська, журналісти звернулися до начальника служби автомобільних доріг у Волинській області. Посполітак Анатолій Григорович пояснив, роботи здійснюються на 48-53 кілометрі, це об'їзна Володимира Волинського зі сторони Ковеля на Устилуг. Далі виїзд з Володимира-Волинська 58-65 кілометр фактично до Суходол. І далі з 73 по 80 кілометр роботи йдуть по Нововолинську. На сьогоднішній день є дорога з Суходол до в'їзду Нововолинська. Кошти передбачались на дану ділянку із експерименту, але поки що виконання по даному експерименту немає і відповідно нарахування коштів теж немає. Якщо буде виконання по митному експерименту, то буде пройдено повністю по Нововолинську із асфальтобетоном від Володимира-Волинського до залізничного переїзду в сторону Буга. В разі виділення додаткових коштів, як зазначив Анатолій Посполіпак, наразі працюємо над тим, то повністю вся дорога до Бугу буде зроблена до залізничного мосту. В червні місяці планується робота верхніх шарів асфальтобудови. Орієнтовно завершення усіх робіт планується у серпні місяці.